варто представити себе, наприклад, там, я Ростислав Чайка, я є засновником Люстер-Пап-клубу. Цей Люстер-Пап-клуб ми ведемо вже з серпня 2009 року, це вже скоро буде 4-5 років. Ще я організовую 6 конференцій великих у Львові, таких так званих вертикалей по мобайлу, по розробці ігор, 3 по внутрішньому ринку, це ICAM, Social Media ICAM і електронна торгівля, і одна для аутсорсерів для великих IT-компаній. Я можу допомогти, напевне, порадами, консультаціями, можу допомогти зв'язками, знаю багато людей в українському IT-ринку, внутрішньому і венчурному, і трошки в закордонному, в долині в Європі. Що мені цікаво було почути? Мені цікаво було почути різні ідеї і просто поспілкуватися, обмінятися враженнями. От так, такий приблизно піч, як він має виглядати. Я зараз, в мене є список, я, напевно, по одному буду викликати, і кожен таким чином зможе себе поставити. Перший в мене стоїть Тарас Бан. Давай сюди, Тарас. Мене звати Тарас, у мене 10 років, якби я працював в аутсорсинг-бізнесі, працював, починаючи від джуніор-девелопера до керівника проектами в різних компаніях. Потім мені стало якось трошки нудно, я вирішив зайнятися чимось іншим, почав цікавитися стартапами, як це все відбувається взагалі. Написав маленький прототип, вирішив поїхати в Штати, познайомитися там з людьми, отримати фідбеки. Відвідував кожного дня всякі різні мітапи, так само, як Тарас розказував. Я десь в той самий час був конференції, тобто багато чого нового дізнався, познайомився з багатьма людьми. В принципі, зрозумів, що на тому етапі, ну, тобто, я швидше, краще відмовився від цієї ідеї, ну, тому що це була така ідея маленька, вона дозволила мені познайомитися з багатьма людьми, багато чого навчитися. І зараз я тільки недавно почав, тобто знайшов партнерів в Сполучених Штатах. Зараз ми почали працювати разом над проектом. У мене зараз є якби NDA, то я не можу багато про це говорити, але сподіваюся, що все буде добре. Ну і я тут, в принципі, для того, щоб поспілкуватися. Чим може бути корисним? І чим корисним, не знаю. Ну от з того, що я розказав, можливо, в когось будуть якісь питання до мене, чимось допомогти, не знаю, розказати про Штати, як там все відбувається. Запросто. А що шукаєш? Шукаю, просто спілкуюсь, цікаві ідеї так само. Okay. Тому що в мене зараз проблема, працюю з партнерами Сполучених Штатів, як я казав, але там наступний раунд інвестицій має відбутися найближчим часом. І до мене є така вимога переїзду в Сполучені Штати. Я не дуже хочу переїжджати, і тому швидше за все так буде, що мене заблокують, тому що, якщо я не переїжджу, тобто інвестори, у них там є правила, так само, як Тарас казав, інвестуй в 50 миль, тобто або ти там, або ти не в проєкті. Добре, дякую. Так, Бучацький Микола. Я вам буду вже з місця. Ні, давайте сюди, краще було видно, я впишу таймер, коли на час. Мене звати Микола Бучацький, всім доброго дня. Я перший раз на заході стартап, ще так до кінця не знаю, що до чого, як це все відбувається. Приватне підприємство займається продажем обладнання для інтернету, для радіоінтернету. Чим може бути корисний? Міг би заінвестувати грошей в якийсь цікавий бізнес. Так, від 50 до 100 тисяч, наприклад, доларів. Ну, я прийшов перший раз на захід, познайомився з людьми. Шукаєте спілкування? Так. Добре, дуже дякую. Дякую. Гавронський Богдан. Доброго дня всім. Хоча за освітою я айтішник, а останні 10 років попрацював в фінансовій сфері. Маю досвід і створення початку до неї продажу певних наших вітчизняних компаній. Але мене просто зацікавила та ситуація, що хочеться повернутися до основ своєї спеціальності. І яким чином ця процедура початку стартапу до знаходження інвестицій, реалізації, яким чином проходить. Тому що, враховуючи, яке наше вітчизняне законодавство і фіскальна система, вряд чи тут буде великий перспектив в нашій країні. Чим можна бути корисним? Ну, на даний час я є tax advisor,
Якщо якісь питання щодо нормального ведення бізнесу в Україні, може бути. А в чому зацікавлення? Ну, просто інформація щодо реальності підняття проєкту від початкової до ідеї, до кінцевого результату. Добре, дякую. Тарас Дивак. Привіт всім. Що можу сказати? 5 років досвіду в аутсорсингу, тобто я працюю в компанії Evex. Прийшов туди девелопером, зараз очолюю проєкт. Являюсь проєкт-менеджером, це якби одна сторона моєї роботи. А друга – це я займаюся, ну скажімо, заснував стартап GPS Holiday, той, який я сьогодні буду представляти. От, тобто веду його вже фактично 3 роки, тобто є команда. Друга частина, чим ми займаємося, створюємо. Ну, тобто для мене цікаво стартапи, цікаво в такому плані. Угу. Чим можеш бути корисним? Ну, можу шарінг досвідом там. Тобто, можливо, якісь поради там можу дати, скажімо так, свого досвіду маленького стартапу, якщо так можна сказати. Добре, дякую. Дякую. Кордяк Віталій. Всім доброго дня, я Кордяк Віталій. Я, мабуть, тут єдиний, який ще не можу назвати себе девелопером, тому що я студент, я навчаюся в Львівській політехніці на комп'ютерних науках. Сюди прийшов, щоб дізнати щось нове, оскільки зацікавився в сфері стартапів, дізнався про стартап-клуб із переписки Олексія Масі, засновник «Імпостор», і Ростислав розкинув мені посилання на даний клуб, і я зареєструвався і прийшов сюди. Що би хотіли? Хотів би дізнатися щось нове у сфері стартап, можливо, в майбутньому заснувати свій. А чим маєш бути корисний, чи що, що буде? Ну, корисний, поки не дуже можу бути комусь, але, можливо, хтось може бути мені корисним. Ясно, добре. Дякую. Іван Дмитрасевич. Леськів Тарас. Всім привіт, мене звати Тарас. Про Львів Стартап Клаб я дізнався досить випадково, тому що мій однокласник скинув мені посилання, і ми попали на один конкурс, який називається «Залізний підприємець». І там я познайомився з Ростиславом, і виходить так, що ми зайняли там друге місце, і скоро збираємося їхати в Київ на другий тур. От, цікавлюся все, що стосується мобільних аплікацій, зокрема, дуже цікавлюся їх дизайном інтерфейсів і технічною стороною реалізації таких штук. От, в майбутньому планую окунутися в геймдев, зокрема, спробувати себе в розробці ігор на мобільній платформі. Чи можу бути корисний, можу допомогти з технічними питаннями щодо Android-платформи і також щодо паблішингу і розробки програм під мобільні платформи, щодо дизайну також. Добре, дуже дякую. Так, Лисак Максим. Максим Лисак. Всім привіт. Мене звати Максим Лисак. Я до IT відношення фактично не маю. Я працюю проєктним менеджером, але муніципального розвитку, муніципальних проєктів, тобто я представляю місто, працюю в функціональній основі субміста. Є запит від керівництва міста про створення бізнес-інкубатора у Львові. Працюю над цим проєктом. І зараз чому я тут? Тому що цікаво дослідити середовище, чи реально є запит знизу на бізнес-інкубатор у Львові. Чим можу бути корисний? Є, в принципі, контакти на працювання по людям, які можуть інвестувати з Європи та Штатів, стартапи, на такі початкові стадії. А що шукаєте? Просто досліджую середовище. Добре, дякую. Далі Роман Марік. Всім привіт. Мене звати Роман. Я відношення теж до IT-середовища не маю. Термінологію бачу взагалі не володію. У світі лікар, управлінець. Маю відношення до практичної охорони здоров'я, до організації. Чому я тут і що я тут роблю? Ситуація в медицині погана в Україні. Зараз з колегами заснували стартап MedSocLife,
який буде зв'язувати пацієнтів з медичними закладами, проєкт на стадії розробки. Що мені потрібно? Максимум інформації я зараз уже вбираю, щоб потім цю стейку зреалізувати практично і все решта. Потрібна допомога зараз з дизайнерами. Вже зараз працюємо з юристами, щоб це грамотно все якось далі. В подальшому ми будемо зустріти, я думаю, вже купили домене ім'я, вже пишеться коди, вже є прототип. Чи можете бути корисні? Корисні? Надання медичної допомоги, ви прийшли на Павло Малкович. Сподіваюся, не потрібно буде. Я займаюся маркетингом, інтернет-маркетингом, трошки роблю сайти, цікавлюсь стартапами, можливо, в майбутньому інвестиціями в стартапи, ну, якісь, може, ідеї там. Якщо комусь треба буде просування, то може бути корисним. Google, Яндекс. А що шукаєте? Ну, цікавлюсь, в майбутньому хотів би інвестувати, ну, ще поки що на той рівень, але... Ясно, добре, дякую. Лідія Осадець. Добрий день, мене звати Ліда. Я хоч вже колись була в Ростика тут на клубі, але я ніколи не могла подумати, що я стану стартаперкою. От, в мене є такий хлопець, він мене підсадив на цю справу, і я тепер дуже щаслива. От в нас такі новини, ми були відібрані на конкурс в інкубатор East Labs. І от Тарас сьогодні багато розповідав про його досвід. Я думаю, що нас теж чекає не менш захопливий такий етап. Я займаюся маркетингом і піаром в стартапі eventeneria.com. Якщо вас, не знаю, буде цікавити якийсь такий наш досвід, якісь наші помилки, які ми зробили, то звертайтеся, ми розкажемо, щоб ваші помилки були не гірші. І, ну, власне, прийшла так послухати доповідачів, познайомитись і поспілкуватися. Добре, дякую. Євген Кіляк. Усім доброго дня, мене звати Євген. Я тут представляю команду, яка спеціалізується на розвитку продуктів в IT-сфері. Що мене цікавить, це є перше, що це є ком'юніті, це є спілкування, нетворкінг, і друге, це є ми якраз шукаємо зараз інвестиції для одного із своїх стартапів. Чим можу бути корисним? Напевно, досвідом, тому що в нас є головний стартап, який ми ведемо, який зараз поки на бета та стадії, то ми запускаємо два крупні, щоб руки не втрачалися. А загалом то в нас папка проєктів, які ми починали, це, напевно, проєктів з 10, тобто які ми зарубали на певних етапах. Досвід цікавий, великий, ми можемо подивитися. Добре, дякую. Наталія Капко. Мене звати Наталія Хапко. Я сьогодні тут від компанії Skill Amadeli, котрі займаються розробкою програмного забезпечення для фармацевтичних компаній. Я є тим лідом QA-тіму і бізнес-аналітиків. І сьогодні я потрапила сюди, можна так сказати, випадково. Мені подзвонила моя коліжанка з Києва з експо-промо групи, попросила прийти сюди послухати презентацію Євгена Філяка по Ticketmaster і задати кілька питань. Думаю, що дасться послухати. Дякую. Дякую. Я вже себе особливо відчував. Не знаю, чому вони зацікавилися, але так є. Добре, дякую. І ще для себе я б хотіла просто дізнатися, що таке стартапи, з чим їх їдять, яка їхня подальша доля. Все, що стосується стартапів. Можеш ще від себе щось, чим можеш бути корисним? Чим можу бути корисна? Ну, не знаю, якщо є люди, котрі шукають роботу девелоперів, то, будь ласка, до нас. Ми, власне, зараз... Це напевно, не сюди. Це не сюди, ну, можливо, не знаю. І, ну, не знаю, якісь, якщо поради, якісь питання по фармацевтиці і софтвері. Окей, добре, дякую. Не розбірливо. А чи є ще, я когось, може, не назвав? Ага, окей, давай. Я розбірлю. Доброго дня! Мене звати Болон
Володимир. У мене 6 років досвіду в аутсорсинг девелопменті. Зараз я займаюся розвитком власних продуктів і видом створення стартапів. Один стартап, можливо, хтось користується вибору, це LiveRouter, а про інший я буду розказувати сьогодні, це КЗКТ. Чим можу бути корисним? Можу поділитися досвідом успішним і неуспішним створення стартапів. І що шукаю, хочу розказати власне про ДЛКП. Поділитися. Добре, дякую. Мене звати Андрій Дідмич, я 5 років займаюся аутсорсингом бізнесу, працюю в компанії «Соцерф», але вже 2 роки разом з друзями пробуємо запускати власні стартапи і мрію, що в майбутньому я фултайм свій буду займатися проектами своїми власними. Зараз ми займаємося з друзями запуском проекту в інтернеті, тому що досить непогані результати вже. І моя ціль – це поспілкуватися з іншими стартапщиками, поділитися досвідом. Я можу бути корисним досвідом і так само технічною стороною можу розказати про розробку мобільних аплікацій і веб-аплікацій. Добре, дякую. Я так розумію, що все, так? Коротко об'яв, мене звати Олег, ми якраз сьогодні прийшли цілою командою, це якраз проєкт «Вентилерія», це типу ресурс, де можна знайти події, які відбуваються навколо вас, а організаторам можна створити події і залучити нових відвідувачів. Ми запустилися в вересні, ми змінювали проєкт кожних 3 місяці, і наразі ми бачимо, що оці всі зміни дали результат, і в нас стабільний ріст, як відвідувачів, так і організаторів. Ось, так що якщо є якісь запитання, як потрібно змінювати, проєкт, коли щось не росте, я би міг, напевно, щось порекомендувати вам. Це перший пункт. Другий – це те, що, як сказала Ліда, ми попали в програму бізнес-інкубатора і Labs. Ми, в принципі, плануємо все-таки поїхати в Київ, взяти участь в цій програмі, потім, напевно, поділитися досвідом, що це насправді дає. І третє, що я хотів сказати, оці ІСЛАБи, вони запропонували нам організувати подію, щоб ми продемонстрували, що наш проєкт працює, і заодно познайомили з львівськими проєктами. Ось, ця подія буде в наступну п'ятницю, 29 числа. Ось, ми плануємо її зробити в IT-пабі і запросити туди 3 стартапи. От приблизно, як, напевно, ви сьогодні будете пічити, але щоб от так само коротко, весело розповіли в більш такій простішій обстановці за бокалом пива. Ось, це якраз хотів вам сказати, якщо у вас є таке бажання, 10 хвилин розповісти людям, які вже побачили сотню стартапів, почути їхню думку про ваш проект. Підходьте до мене, будь ласка, ми з вами домовимось, і ви виступите в п'ятницю. Це буде з 8 по 9 годин. Ну, участь абсолютно, звичайно, безплатна, так що неформальна обстановка. Так що, welcome. Добре, дякую.